Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, насіння яких городних культур можна розпочинати сіяти вже в січні. Одразу хочу зауважити, якщо у вас немає добре опалюваного розсаднику, в якому ви будете підрощувати посіяну так рано розсаду, то в січні сіяти взагалі не варто ніякі культури, ніякі рослини. Хочу розповісти за наш приклад, коли у нас такий розсадник був, плівка в 2 шари, піч, яку ми топили вуглем, і розсаду ми досвічували додатково штучно. Багато ламп стояли, і ми їх підсвічували для того, щоб вони не тягнулися. На той момент ми проводили посів насіння перших рослинок наприкінці грудня. Які це рослини були? Це була еустома, ампельна петунія, зональна пеларгонія, це була бегонія різних видів. Тобто культури, які мають доволі тривалий період вегетації в розсаді. Зараз ми і розсадника не маємо такого, щоб опалювати його добре. І, відповідно, ми не проводимо посів в січні взагалі ніяких культур. І вам, друзі, якщо ви не займаєтесь для вирощування на продаж, для заробітку, також вам не раджу в січні взагалі нічого не сіяти. Зарано посіяна розсада дуже швидко і легко переростає, витягується, або її підсвічувати треба за відповідних температур вирощування, або вона потягнеться і втратить взагалі будь-який зовнішній вигляд і якість. Ми будемо перші культури сіяти всередині лютого. За них я буду окремо розповідати, але коротенько скажу, які будуть ці культури. Ті самі, що ми сіяли колись наприкінці грудня. Це буде еустома, ампельна петунія, зональна пеларгонія, якщо будемо її вирощувати. Можливо, вже асортимент трішки будемо змінювати. Але ось такі культури в цілому ми сіємо всередині лютого. Віола і щось подібне. Гацання в тому числі, вона також доволі довго розвивається. Діхондра, до речі, також. Міні-теплички в кімнаті підрощуємо, і на початку квітня ми виходимо трішки обігріваємо електрокаміном розсадник. І вже в розсаднику продовжуємо вирощувати, потім ці квіти вже висаджуємо у відкритий ґрунт на клумби приблизно всередині травня. Ось така у нас дорожня карта, якої ми будемо притримуватись. І вона стосується, друзі, не тільки нас, вона стосується, я впевнений, переважної більшості городників, які зараз дивляться це відео. Не у всіх є можливість підтримувати, підтоплювати, опалювати розсаду. Воно того і не треба. Тому запрошую вас доєднуватись до нас. І будемо разом проводити посіви. Я ще буду випускати відео, коли сіяти краще огірки, томати для вирощування подальшого в теплиці, перець коли сіяти, томати для відкритого ґрунту коли сіяти. За це ми будемо, звісно, окремо розповідати. І буду розповідати, за скільки днів виростає гарна розвинена розсада. Насіння зараз не дешеве, тому, звісно ж, треба його якомога ефективніше використати, щоб з кожної насінинки ми з вами отримали гарний результат. До речі, якщо ви ще в пошуку гарного професійного насіння, я посилання залишу в описі під цим відео на інтернет-магазин Тетяни Вікторівни, де все насіння для себе особисто ми замовляємо вже багато-багато років. І квітів, і овочів, і інших рослин. Ось що хотів розповісти. Ще раз вибачте за таке надмірно, можливо, довге, але це надважлива інформація, тому що зараз ми утримуємось від надраннього посіву, а потім ми не будемо шкодувати, що посіяли. Це перевірено вже на собі, тому вам також раджу додержуватись визначених термінів проведення посіву. На цьому завершую. Дякую за увагу. До побачення.